віртуальні заняття. Я трохи розвину попередню свою тему. Сергій Юрійович розповідає теоретичні речі, а я буду концентруватися на практичних підходах до аналізу даних. Отож, в цій презентації буде про ще про вирівнювання та його редагування в програмі Мега-10, тому що BioEdit насправді застарілий і виявилося, що він не йде на комп'ютерах у деяких студентів. Потім я покажу, як контролювати якість вирівнювання за допомогою трансляції, якщо це кодуюча послідовність. Покажу, як будувати дерева ще за іншими алгоритмами з максимальної щадливості, максимальної парсимонії, максимального правдоподіб'я. І покажу, як створювати групи і аналізувати середині і між групами, що нам безпосередньо буде потрібно для перевірки гіпотези щодо видової самостійності окремих клад на нашому дереві. Ну, почнемо з того, що ми так само я беру цей навчальний набір даних завантажені послідовності з генбанку з бабками роду Анакс. От, і відкрити завантажений файл можна двома різними способами. У програми Мега є зверху значок Align, вирівняти, і справа трохи правіше Data, це вже аналіз даних. Спочатку ми відкриваємо за допомогою меню Align. Відкриваємо вирівнювання, нуклеотидну послідовність і знаходимо, де у нас на комп'ютері знаходиться наш завантажений файл. Відкриваємо, отримуємо ось таке віконце. Це не вирівнена, це вже вирівнена послідовність. І цю вирівнену послідовність можна подивитися, як вона виглядає у амінокислотній послідовності, яку вона транслює. Цитохром оксидаза суб'юніт, субодиниця 1. Це транслююча послідовність, кодуюча послідовність, тому є послідовність амінокислот, яка відповідає послідовності нуклеотидів. Переключаємося на віконечко Translate Protein Sequences. І у нас питає мега генетичний код стандартний, це правильно, це неправильно. Справа в тому, що генетичний код, так як нуклеотиди перекладаються мовою амінокислот, він не завжди один і той самий в залежності від органел та організмів, в яких є ДНК, є процес трансляції. Він схожий, але в ньому є деякі відмінності, тому кажуть про діалекти генетичного коду. І нам на вибір дають варіанти. Стандартний, те, що існує в ядрі у еукаріот, мітохондріальний у хребетних, мітохондріальний у безхребетних, мітохондріальний у дріжджів, у пліснових грибів, у протозоях, у жалких, у мікоплазм, спіроплазм і так далі. Ви бачите, що варіантів генетичного коду насправді доволі багато. Ми всі походимо від одного спільного предка, і тому у загальних рисах ці коди, вони схожі, але відмінності в них стосуються здебільшого кодування початку зчитування, кінця зчитування і деяких амінокислот. Тим не менш, це треба враховувати, і ми от даємо inverted break mitochondrial генетичний код. У нас бабка не безхребетна. Що ми отримуємо? Ми отримуємо таку от послідовність амінокислот. Різними буквами закодовані різні амінокислоти. І зірочками закодовані стоп-кодони. Тобто кодон 3
нуклеотиди можуть кодувати або одну з 20 амінокислот, або можуть кодувати стоп, кінець трансляції послідовності. І ми бачимо, що наша послідовність функціонального гена тільки розпочалася, і вона одразу закінчується стоп-кодонами. Після цієї зірочки трансляція вже в живій клітині йти не буде. Так не має бути. І, вочевидь, ми зробили якусь помилку. Або ми обрали не той генетичний код, але ми обрали, здається, правильний генетичний код, або наша послідовність ДНК починається не з першої букви кодону. І це можна взагалі задати, а можна зробити так, як роблю я тут зараз. Можна виділити перший стовпчик послідовності та видалити його. Для цього нам потрібно буде закрити. Закриваємо. І відкриваємо знову цю послідовність. Ми на самому початку послідовності отримали явну помилку, коли одна з послідовностей має зайвий нуклеотид. Під час вирівнювання пробіг було вставлено усі послідовності, це явно помилка. Ми виділяємо весь стовпчик і видаляємо його. Транслюємо, отримуємо послідовність амінокислот із стоп-кодонами, їх доволі багато. Повертаємося назад і видаляємо ще одну букву на початку усіх послідовностей ДНК. Перевіряємо. О, і тепер все добре, тому що послідовність складається лише з букв, немає зірочок, немає стоп-кодонів аж до самого кінця. При бажанні, за бажанням, ми можемо взяти цю послідовність, вирізати точок її і порівняти з тим, що дає генбанк у якості трансляції цієї послідовності ДНК. От. Чи правильно ми транслювали? От, і тут є послідовність белкова. І дійсно знаходить програму. Ви бачите, що на відміну від нуклеотидних послідовностей, амінокислотні послідовності майже не містять ніяких замін. Тобто ті мутації, які відбуваються в нуклеотидах, не завжди відображаються в послідовності амінокислот. Це відбувається через те, що генетичний код вироджений, в ньому є три букви, три нуклеотиди, і якщо третій нуклеотид відбувається заміною на інший, часто амінокислота залишається та сама. Добре. Закриваємо цю послідовність, зберігаємо, закриваємо. Краще її зберегти як FASTA формат, тому що він буде доступний для інших програм, не лише для Меги, якщо він буде збережений як FASTA. Ну і в філогенетиці, в популяційній генетиці, прикладному аналізі даних, існує велика проблема сумісності даних. FASTA формат універсальний формат, відкривається різними програмами, є спеціальні програми, конвертери, які переводять файл в форматі FASTA в інші формати. Закриваємо. І тепер нам треба не редагувати, не вирівнювати, не дивитися на вирівнювання, а його аналізувати. Для цього
відкриваємо знов файл, але за допомогою вже другого зліва меню дата. Відкриваємо його. Ми хочемо проаналізувати, це нуклеотидна послідовність, це кодуюча нуклеотидна послідовність, який діє генетичний код для безхребетних, для мітохондрій безхребетних. Відкрили. Є більш ніж один зараз спосіб, більш ніж один алгоритм побудувати дерево. Ви бачите цей значок з деревом, ми його можемо відкрити. І тут є maximum likelihood tree, neighbor joining tree, minimum evolution tree, UPGMA tree і maximum parsimony tree. Це окрема і складна доволі тема, чим відрізняється, як можна взагалі будувати дерева, чи існує єдине правильне дерево. Але на практиці головне те, що коли ми будуємо дерева різними способами, ми завжди отримуємо дуже схожий результат. Якщо він схожий, значить це нормально. Значить, різні алгоритми насправді знаходять одне і те саме рішення топології дерева по нашим даним. Я вже це зробив, щоб зекономити час, і можу відкрити ці дерева ось тут. Це дерево побудовано за допомогою максимального правдоподібня. Дивимося на це дерево, дивимося знову на ті дві клади, які ми обрали минулого разу. Це Anax Kangaliath і Anax Gladiator. І знову вони існують тут, послідовності цих двох видів об'єднані в клади, як ви тепер знаєте, вони правильно називаються. І ці клади мають у узлі, де знаходиться спільний, найбільш недавній спільний предок, вони мають підтримку Bootstrap 96-92%. Так, наче і має бути, як ви пам'ятаєте, з Neighbor Joining там теж були не досить велике значення Bootstrap підтримки. Можемо відкрити інший файл. Це була максимальна правдоподібня, це мінімальна еволюція. Мінімальна еволюція, знову шукаємо наші таксони обрані. 99%, 98%, навіть більше значення. І ще один мені здається, це дерево. Це дерево трошки відрізняється від попередніх. В ньому довжина гілок нічого не показує, вона не інформативна. Інформативна лише порядок гілкування. І це максимальна ощадливість або максимальна парсимонія. Шукаємо знов наші таксони. Ratus Kangaliath 97%, Gladiator 99%. Знов ці клади підтримані. Ми знайшли одні ті самі клади, вони сестринські, тобто вони найближчі родичі одна до одної. І ми ці клади хочемо проаналізувати, чи є вони насправді різними видами, чи можливо їх можна об'єднати в один вид, і тоді одну з назв треба буде синонімізувати, не використовувати більше в систематиці. Я нагадую ключове положення. Ми бачимо, що в кожній з цих клад є генетичне різноманіття, яке можна побачити за довжиною гілочок, які ведуть до окремих послідовностей. І це різноманіття, або воно виникає, ми вважаємо, що всередині клади воно виникає під дією врівноважених процесів дрейфу та мутацій, і
для цієї клади і для цієї клади. Існують свої тета, які можуть бути оцінені за допомогою індексів генетичного різноманіття. Ось. І ми зараз їх порахуємо, а потім порівняємо, яке різноманіття існує в цих двох кладах і яка відстань між ними, і чи можлива ця відстань виникла також в результаті популяційно-генетичних процесів, властивих для однієї цілої популяції, це дрейф та мутації. Як ми це робимо? Ми знову відкриваємо наші дані, наші послідовності, вирівнювання. Ви бачите, що зараз воно відображається трошки в іншому форматі, тобто зверху йде послідовність, а потім кожні окремі послідовності з генбанку, вони якщо співпадають з нашою послідовністю, то там будуть лише точки. І лише там, де є мутації, вони будуть позначені за допомогою відповідної букви, яка там виникла на відміну від тієї, що була у першій послідовності. Можна виділити консервативні регіони цієї послідовності, можна подивитися, які мінливі позиції в нашій послідовності, які локуси, які сайти в послідовності мінливі, вирівнювані. Можна подивитися, які будуть інформативні для побудови філогенії за допомогою парсимонії. І є синголотони. Це ділянки вирівнювання, де відбулася заміна лише у однієї послідовності з усього вирівнювання. Ось тут можемо прогортати, подивитися. Це корисна річ, яка допомагає при дизайні праймерів, для розуміння взагалі законів, за якими відбувається еволюція цієї послідовності. Добре. Що робимо далі? Робимо групи. Конголіаф і гладіатор, вони знаходяться поруч в нашому вирівнюванні. От, і ми відкриваємо віконечко, яке називається Edit Select Taxa Groups. З'являється у нас діалогове вікно. Додаємо знаком плюс дві групи, які називаємо відповідно. І другу групу називаємо гладіатор. Потім справа виділяємо всіх конголіафів. Виділяємо зліво групу з такою назвою і переміщаємо їх до неї. Перевіряємо, розгортаємо, справді там всі послідовності з'явилися. Тепер з гладіатором робимо те саме. Щоб не заважали інші послідовності, ми знімаємо значок з них, галочку, виділяємо лише ці дві групи, натискаємо ОК. Можна це вікно тепер згорнути. І те, що нас цікавить, це середня генетична відстань між двома послідовностями всередині кожної з цих груп. Цю відстань можна порахувати у діалоговому вікні Distance, Compute within group mean distance, і ми розраховуємо її. Розраховуємо і отримуємо, що всередині групи середня відстань між послідовностями поділена на довжину послідовності дорівнює 1/100. Якщо ми хочемо збільшити кількість знаків, ми бачимо, що це значення були округлені, і ми зараз можемо їх побачити з більшою дійсністю.
Цю таблицю можна зберегти у вигляді Excel-файлу, CSV-файлу або TXT-файлу. Можна скопіювати і перенести в відкрите вікно іншої програми. От, ну, я роблю, я зберігаю у вигляді файлу. Зберегли. За допомогою DEV ми потім підраховуємо P за формулою, і через P виходимо на оцінку тета у кожній з цих клас. Наступний крок. Ми порахували середні генетичні відстані в групах, а тепер нам це треба зробити середню відстань між послідовностями з різних груп. І ми бачимо, що ця відстань дорівнює 0,0326. Знову таки можемо зберегти. Використовуйте ці значення у подальших рахунках. Якщо виявиться, що дві сусідні клади, до речі, ця відстань – це є К, відстань між кладами. Якщо ці дві клади виявилися одним видом, нам треба буде змінити групування і зробити групу, яка об'єднає усі послідовності анакс-конвеляф, анакс-гладіатор. І це буде вже один вид, і для нього буде пораховане своє нове D, P, а потім тета, і порівнювати анакс-конгуляф треба буде з найближчою сусідньою кладою. Але, як ми бачимо, найближча сусідня клада також складається з двох субклад з найбільшою підтримкою 99% з 100. І спочатку, перед тим, як порівнювати об'єднану кладу конгуляф і гладіатор, вам доведеться порівняти спочатку Резерфорді і Еспіратус, чи є вони по відношенню один до одного окремими видами. Ну, здається, на сьогодні все. Маленький коментар щодо виконання. Виконувати завдання потрібно. Можливо, ми з Сергієм Юрійовичем будемо робити більше.